В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Дана В'юн. Вітаю вас. Двоє людей загинуло сьогодні на пожежі у Костопільському районі. Як повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник, повідомлення про пожежу у селі Мирне надійшло о 9:43. Горів одноповерховий будинок. На гасіння прибули рятувальники з пожежної частини Костополя та місцевої пожежної команди села Мирне. На пожежі вогнеборці виявили тіла двох мертвих чоловіків 1961 і 1972 років народження. Обставини та причину пожежі встановлюють експерти. У старому селі Рокитнівського району застрелили чоловіка. Сталося це вчора о 23:30. Двоє підозрюваних одразу після злочину втекли. Але, як повідомив речник Нацполіції Антон Крук, сьогодні близько 11 години ранку здалися поліції. За його словами, постріли почув сусід загиблого та знайшов односельця мертвим із вогнепальними пораненнями на його подвір'ї. Після скоєного чоловіки втекли автомобілем БМВ на іноземній реєстрації. Згодом це авто зламалося неподалік селища Томашгород, а підозрювані сховалися у лісі. Поліцейські встановили, особи підозрюваних – це односельці вбитого. Раніше в поле зору правоохоронців вони не потрапляли. Вбитий – це 30-річний житель села, старого села. Також підозрювані особи – це 30 та 23 років дві людини, які також мешканці цього села. По потерпілому він у нас багато є реєстрацій по хуліганству, по тілесним ушкодженням, тобто він у нас проходив по багатьом справам. Попередньо ми бачимо, що, скоріш всього, що це відбулося на фоні якогось конфлікту між ними. Приміщення колишнього ресторану «Істанбул» почали приводити до ладу після пожежі. Ось так воно виглядало сьогодні об 11 годині ранку. Нагадаємо, будівля горіла в ніч з неділі на понеділок. Представник замовника за технічним наглядом на будівництві Ігор Павлов розповів, що зараз робітники розчищають згарище. Роботи тривають третій день. За його словами, тут мали відкрити ресторан грузинської кухні. За кілька днів до пожежі заклад працював у тестовому режимі. Приміщення складалося з двох частин – дерев'яної та цегляної. Як зазначив Ігор Павлов, частина останньої вціліла, але її суттєво пошкодив вогонь. Там гіпсокартонні стіни, стелі, відповідно, вони на відкіптіви, там такі сморять, що його нереально просто вимити, вичистити. Це його треба демонтувати, оббивати штукатурку до цегли, для того, щоб в подальшому не було цього запаху. Я думаю, тиждень-два ми тут все це діло приберемо і будемо дивитися, що у нас залишилось, вціліло те, що можна буде використати в подальшому. Ну, але ресторану бути в найближчі терміни. Нагадаємо, колишній ресторан «Істанбул», що на розі вулиць Чорновола Степана Бандери, горів в ніч з неділі на понеділок у Рівному. У результаті пожежі було повністю знищено один із залів, зону мангала, коридор при вході. Також вогонь частково пошкодив приміщення кухні, винний погріб, другий зал та зону бару. Речник Нацполіції області Антон Крук повідомив, що на місці займання експерти виявили шини із запахом паливно-мастильних матеріалів. За фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу, слідчі відкрили кримінальне провадження. Підозрюваних у злочині поки не знайшли. Кошти на капітальний ремонт сходів до дитячої амбулаторії на Макарова можуть виділити на сесії Рівнеради 22 лютого. Саме тоді розподілятимуть капітальні видатки, роз'яснив міський голова Рівного Володимир Хомко. Амбулаторія є підрозділом Центру первинної меддопомоги «Ювілейний». Мова йде про 700 тисяч гривень. За ці кошти мають зробити сходи, пандус та майданчик за чинними будівельними нормами. Прокоментувати ситуацію зі сходами міського голову журналісти ЮА Рівне попросили після того, як петиція з проханням облаштувати гідний вхід ініціатора Сергія Панасюка здобула підтримку 300 осіб. Вони дуже такі неудобні, якби вони були б трошки ширші, чи я не знаю, хоч би з бетону зробили, то воно б краще було б, чим оці такі рейки. Бо колеса є такі в коляски ширші, є узькі, і вони не влазять. Ми складаємо її так, і так маршрутку запихаємося. Чи буде підтримана, не знаю. Тому що пропозиції в бюджеті подано. Ну, щонайменше на декілька річних бюджетів. Тому чекайте 22 числа, якщо депутати підтримують, то одразу будемо замовляти проєкти робити. Петиція правильна, проблема є і треба вирішувати. Якщо не буде підтримано, будемо робити щось за дешеві гроші, але рано чи пізно будемо робити так, як запроектуємо.
У Білій Криниці сьогодні горів одноповерховий будинок. Повідомлення про це до рятувальників надійшло о 10:30. Як розповів речник ДСНС Дмитро Мельник, господарів у будинку не було. Першими гасити пожежу приїхали добровольці з Центру безпеки громадян, що у Білій Криниці. Вони й помітили, що загорання почалося з кухні, і намагалися загасити його, аби вогонь не поширився на інші три кімнати. До них долучилися два чергових відділення рятувальників та оперативно-координаційний центр головного управління ДСНС. За словами речника, рятувальники через сильне задимлення вони гасили пожежу в протигазах. Займання в будинку ліквідували об 11:28. Під час пожежі ніхто не постраждав. Причину займання встановлюють. В Острозі з'явилася перша в Україні вулиця Івана Драча. Таке рішення ухвалила міська комісія з найменування вулиць, повідомив представник цієї комісії Микола Бендюк. З його слів, ім'я Івана Драча присвоїли новій вулиці у напрямку Оженина, на якій розподілили ділянки між учасниками АТО і тільки почали її забудову. Іван Драч – поет, перекладач, кіносценарист, драматург, державний і громадський діяч. Він був першим головою Народного руху України. У 2006 році йому присвоїли звання Героя України. Іван Драч торік. Іван Драч, який неодноразово бував в Острозі, він багато розповідав мені про Остріхи, про свої поїздки разом з усіма шестидесятниками до Острога в тому числі. От їх організовував тоді такий відомий вчений Логвин. Вони приїжджали, бували. А потім він часто приїжджав в Остріх і став чесним професором Острозької академії. І тому після того, як він помер, ми вирішили все ж таки вшанувати його ім'я. І нову вулицю, яка зараз тільки будується, власне, називаємо ім'ям Івана Драча. І це вперше в Україні, більше таких вулиць немає. Пропозиції щодо будівництва комплексу з готелем, житловими приміщеннями та діловим центром по вулиці Кавказька, 32Б в обласному центрі, розглядатимуть сьогодні на черговому засіданні містобудівельної ради. Представить їх архітектор товариства «Топгіп» Володимир Довгалець. Окрім цього, на порядку денному – розгляд проекту реконструкції будинку по вулиці Сагайдачного, 1. Засідання розпочнеться о 16:30 у приміщенні ЦНАПу. Цієї суботи, 9 лютого, у Рівному всіх бажаючих знову щеплюватимуть від кору. Як повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Віктор Іськів, вакцинацію можна буде зробити з 8 до 14 години у трьох центрах первинної медико-санітарної допомоги. Бажаючим вакцинуватися необхідно звернутися до свого лікаря за місцем проживання для попереднього огляду. На сьогодні, запевнив Віктор Іськів, у закладах охорони здоров'я міста є достатньо вакцини від кору, виробленої у Бельгії. Нагадаємо, минулої суботи щеплення зробили 189 осіб, із них 123 дитини. І на цьому у мене все. Більше новин читайте на сторінці UA Рівне у Фейсбук. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram. Номер ви бачите на ваших екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!